У селі Струсів Миколаївської громади триває ремонт моста, який вчора, 11 червня, пошкодило зливою. Про це стало відомо із відео, яке люди поширювали у соцмережах. На місці працює будівельна техніка, позаду мене можна побачити екскаватор. Станом на зараз міст не перекритий, але рух транспорту в обидва боки відбувається по черзі. Працівники підприємства, які здійснюють ремонт, ситуацію не коментували, але нам вдалося поспілкуватися із місцевим жителем, якому потоком води із моста занесло болотом частину городу. І вчора пішов дощ. Пішов так прямо зливний дощ, який не витримала оця дорога, оцей проєкт. Що він не витримав? Забило каналізацію, раз, і дощ пішов через оцей бетонний весь цей мур. Тут був прямо водоспад. Ці кадри Роман Баран відзняв у себе на городі під час зливи 11 червня. Один соток залило, та й надіюся, вони компенсують. Так як ми говорили з ними, що вони повинні, обіцяли компенсувати. Якщо взяти зурати, міндобриво посадити і так далі, ну так приблизно 1500. Чому міст пошкодило, ми запитали у начальника відділу служби відновлення та розвитку інфраструктури у Тернопільській області Олега Куцого. Руйнування зазнали пішохідне огородження, тротуар. Це сталося у зв'язку з інтенсивними опадами, адже вчора випала за 3 години тижнева кількість опадів. Але це все відбулося завдяки тому, що з земельних угідь багато сміття потрапляє на проїжджу частину, що в свою чергу водостічні системи не справляються з пропуском води. На сьогодні планується виїзд комісії в складі представників служби відновлення, незалежного технагляду та проєктної організації для прийняття певних проєктних рішень, щоб це не повторювалося в майбутньому. Олег Куций розповідає, міст ремонтували протягом 2020-2023 років. На ремонт вже спрямували 82 мільйони 700 тисяч гривень з державного бюджету. В експлуатацію міст досі не здали. Основні роботи завершені, але там ще відбулося коригування проєкту і на сьогодні доробляються роботи. Після завершення усіх робіт, які передбачені проєктно-кошторисною документацією, даний міст буде введений в експлуатацію. Скільки коштуватиме новий ремонт, наразі невідомо, каже Олег Куций. За його словами, збитки має відшкодувати підрядник, товариство з обмеженою відповідальністю Global Build Engineering. Зв'язатися з підрядником нам не вдалося. Ми також зателефонували до підприємства, яке працювало над проєктом моста, і об'єднання, яке проводило незалежний технічний нагляд за ремонтом. Там ситуацію наразі не коментують. Під час грози 11 червня по області випало від 9 до 18 міліметрів дощу, розповіла синоптикиня обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. За даними наших 4 метеорологічних станцій, це є Кременець, Тернопіль, Бережани і Чортків, випало від 9 до 18 міліметрів дощу за вчорашній день і сьогоднішню ніч. Якщо ж прирівнювати ці міліметри до кліматичної місячної норми червня, а місячна норма середня, місячна норма червня опадів становить 81 міліметр, то можна сказати, що від 11 до 24% місячної норми випало. За даними нашої АМСЦ станції Тернопільської, ми мали 18 міліметрів опадів в сумарній кількості, це є 24% від місячної норми. На річці Коропець ми маємо гідропост Коропець і на річці Стрипа гідропост Бучач, там кількість опадів була більшою за вчорашній день і сьогоднішню ніч. На цих двох гідропостах випало від 36 до 48 міліметрів, і це по кількості до стихійного метеорологічного явища відноситься. Ось на даний час фронт вже пішов, трошечки починає рости в нас тиск в атмосфері, але все ж таки ще до кінця робочого тижня, до п'ятниці, за даними наших синоптиків, які прогнозують погоду, все ж таки ще очікуємо місцями по області короткочасні грозові дощі. Думаємо, що все ж таки такої сили, як були вони, скажімо так, інтенсивності, якої вони були минулої доби, не буде. Ось, але все ж таки ще атмосфера доволі таки нестійка, і вплив такої нестійкості із південного сходу буде спричиняти короткочасні грозові дощі завтра на четвер і на п'ятницю. Ми запитали у голови Миколаївської громади Івана Слободіна, якої шкоди завдала вчорашня негода громаді. Цей міст конкретно більше таких
збитків, які би десь були зафіксовані, ніби немає. Ну там може було десь окремо когось там грот замолило, ну таке, щоб в всякому разі звернення від старост вони сьогодні були, чи ні від жителів громади конкретних не було в даний момент. Як повідомили у пожежно-рятувальній службі області, ввечері 11 травня до них надійшло повідомлення про підтоплення моста в селі Струсів. Рятувальники, які прибули до місця події, очистили стічні канали. ДСНС залучали і в селі Жеребки під Волочиської громади. Там підтопило два домогосподарства. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.